Майже рік тому Сміла виграла у конкурсі право на безкоштовну розробку стратегії економічного розвитку. Над створенням відповідного документу тривалий час працювали експерти Київської школи державного управління імені Сергія Нижного. І ось 17 лютого відбулася презентація стратегії економічного розвитку Смілянської міської територіальної громади. У будинку культури, де організували захід, зібралися представники різних професій, різного віку і соціального статусу. Презентація нової стратегії зацікавила як досвідчених фахівців у різних сферах – культури, освіти, медицини, спорту тощо, депутатів, представників виконавчої влади, так і молодь, котра лише мріє про розвинене, сучасне, інвестиційно привабливе місто. В 2021 році наша Київська школа державного управління імені Сергія Нижного, наша програма «Ефективна громада» оголосили конкурс на розробку 4 стратегій економічного розвитку. Це не загальна стратегія розвитку, а саме фокус економічний розвиток. Чому саме економічний розвиток? Бо після децентралізації перед всіма громадами є значний виклик зробити так, щоб вони стали більш спроможними. Для того, щоб впорядковувати інфраструктуру, громада повинна мати гроші. А щоб мати гроші, їх потрібно заробити. 4 громади виграли цей конкурс, і серед них була Смілянська територіальна громада. І так вийшло, що ми презентуємо сьогодні проект стратегії економічного розвитку саме в першій громаді, в Смілянській громаді. Ми, вся наша група експертів, вся наша команда має великі надії, сподівання і на всіх жителів, і на керівництво громади, що ця стратегія буде зараз ефективно обговорена, а потім, можливо, відкоригована і гарно реалізована. Бо все успішність будь-якої стратегії залежить від того, наскільки всі жителі, представники бізнесу, представники влади, наскільки всі включаться в її реалізацію. Я дуже вірю в Смілянську громаду, в кожного жителя, в місцеву владу, що все-таки зроблять багато роботи для того, щоб Сміла зазвучала по-новому і щоб жителі мали комфортні умови для життя і щоб економіка розвивалася. В цій стратегії економічного розвитку ми пропонуємо зараз там порядка 6 основних проєктів, з яких потрібно почати. Серед цих проєктів я можу назвати такі інституційні речі. Це перше – створення місцевої агенції місцевого розвитку. Це дуже важливо. Це інституція, яка щоденно буде займатися розвитком території і залученням інвесторів і роботою в цьому напрямку. Це створення повномасштабного, ефективного індустріального парку. І над ним уже ми фактично почали працювати. Вже з місцевою владою над цим, так і з жителями, і з представниками бізнесу. Також ми пропонуємо створення такого центру професій, робітничих професій, для того, щоб відродити Смілу як столицю промисловості. Бо для промисловості і для будь-якого інвестора дуже важливо це людський капітал, робоча сила. Якщо нема людей, то інвестор не може зайти на територію. Зараз дуже багато громад кажуть, заходь до нас, інвестор. Але коли починаємо аналізувати, де на будь-який завод брати людей, фахових, інженерів, простих робітників, виявляється, що таких людей нема. То ми пропонуємо Смілі відродити її потенціал і збільшити його для того, щоб вона сконцентрувала у себе саме промислові можливості і наростила відповідних фахівців, розвинула їх, і щоб тут можна було інвесторам розміщати відповідні підприємства, які би потребували фахівців високої спеціалізації інженерних професій. І на це є великі можливості. Також ми пропонуємо підвищувати взагалі кваліфікацію жителів і утворити такий типу університет другого віку, старшого віку, для того, щоб люди могли перекваліфікуватися і, можливо, використовувати людей, які зараз вийшли на пенсію, але ще мають фах, мають здоров'я, мають можливості і могли би заробляти, якщо би їх трішки підівчити і правильно спрямувати. Ну, це от такі основні проекти, на які я хотіла би акцентувати. Також можна, у нас дуже важливий проект, на який потрібно звернути увагу, це підприємство щодо переробки сміття. У вас є велике сміттєзвалище, яке може надавати вам великі гроші. Воно може бути підприємство, яке буде обслуговувати багато громад навколишніх. І якщо це правильно організувати, це буде гарний прибуток.
Отже, це такі основні речі, які потрібно зараз запустити. Також потрібно брендувати громаду, презентувати її на рівні України, регіонів України та міжнародного суспільства. Це ті речі, які ми основні перші рекомендуємо. В цій проєкті стратегії є розрахунки, є кількість грошей, які потрібно вкласти, і зібратися всім для того, щоб це реалізувати. Така подія, як презентація новоствореної стратегії економічного розвитку громади, не залишилася поза увагою і міського голови Сміли. Адже нова стратегія – це насамперед нові можливості для розвитку Смілянської міської територіальної громади, зауважив Сергій Ананко. Я дякую нашим партнерам Державній школі управління. Ми рік працювали, наші відділи управління, депутатський корпус та інші небайдужі громадяни над розробкою стратегії. Сьогодні нам школа Сергія Нижнього буде представляти ту стратегію, проект стратегії, який ми матимемо місто. Взагалі існування жодного економічного розвитку не може бути без стратегії. Я, зокрема, не знаю там попередньо, що напрацювали дані наші партнери, але сьогодні це буде презентація. Ми спільно попрацюємо над презентацією цієї стратегії, можливо, зробимо якісь зауваження, коригування, але стратегія дає нам відповідний розвиток, відповідно, ми можемо звертатися і до державних інституцій, і до закордонних партнерів. Це і латвійські наші, і литовські, і польські партнери. Коли в нас буде розвиток, ми можемо тим самим залучити інвесторам нашу громаду і підняти економічний розвиток нашої громади. Над розробкою нового важливого документу працювала і велика когорта смілян. До розробки стратегії була залучена значна кількість представників нашої громади. Це представники бізнесу, це представники всіх галузей нашого міста. Дана стратегія економічного розвитку є складовою частиною стратегії нашої громади, яка має назву «Стратегія розвитку територіальної громади міста Сміла», і яка зараз перебуває на фінальній стадії розробки. Я так думаю, що ми її затвердимо в першому кварталі, напевно, десь у квітні місяці. Які можливості вже затверджена стратегія дозволить зробити в громаді, які кроки без неї не можна було зробити? Там є конкретні проекти локальні і навіть глобальні проекти розвитку нашого міста. Я думаю, що після того, як ми сьогодні презентуємо дану стратегію, наступний етап – це буде затвердження її на сесії міської ради. Перед цим, відповідно, вона пройде обговорення в депутатських комісіях, обговорення в громаді. Тому що, я вважаю, повинно бути все дуже прозоро в цьому плані. Може, будуть ще якісь надані доповнення від наших громадян, які долучені до цього процесу. Тому ще хотів би підкреслити, що паралельно з розробкою стратегії ми виготовляємо стратегічно-екологічну оцінку даного документу. Цього вимагає сьогодення, вимагає законодавець. І вважаю, що найближчий місяць, певно, десь у березні буде у нас на руках висновок про стратегічну екологічну оцінку даного документу. І це вже після затвердження сесії міської ради буде повноцінний документ, з яким ми можемо звертатися до інституцій, в тому числі і до Фонду регіонального розвитку, на отримання відповідних субвенцій, які б допомогли розвитку нашої громади. Тому що я вважаю, що це правильно зроблено з боку уряду нашої держави, що з 23-го року громади, які не мають стратегії економічного взагалі розвитку, не мають, вони не можуть претендувати на кошти фонду Державного фонду регіонального розвитку і навіть на субвенції соцекономрозвитку. Тому це є таким спонуканням до дії конкретної наших громад. Я вважаю, як кожна сім'я, вона ж має певні плани для свого розвитку на день, на тиждень, на місяць, так і наша громада повинна мати план перспективний розвитку громади в даному випадку до 30-го року. І ще хотів би підкреслити, що даний документ, після того, як він буде вже
затверджений в кінцевому вигляді. Він буде оприлюднений в всіх можливих наших майданчиках, на сайтах, в друкованому, може, певно, вигляді, в газеті. І люди будуть мати доступ і на столі перед собою побачити його. Експерт Київської школи державного управління імені Сергія Нижнього з питань місцевого розвитку, котрий є автором даної стратегії, наголосив, що стратегія економічного розвитку Смілянської територіальної громади базується на тих прикладних принципах і основах, що вже успішно працюють за кордоном. Ми акцентували увагу на тему на тому, що є. Не можна вам щось привити, те, що ніколи не було. У вас є багато величезний досвід, у вас є величезний потенціал в багатьох частинах, ми про це зараз коротко скажемо, і ми не хотіли відривати вас від землі. Економіка в світі змінилася. Радянський підхід, радянська економіка не живе. В Україні її майже немає. І для того, щоб це перезапустити, є дуже важливі речі, пов'язані з новими інститутами, новими поняттями, новими підходами. Ми про них говоримо. Це індустріальні парки, це агенції, це інші речі, які є зараз обов'язковими елементами економічного розвитку. Олег Левченко зробив акценти на сильних і слабких сторонах Смілянської територіальної громади, її можливостях, а також окреслив основні загрози для розвитку. Я хочу сказати, що громада досить велика. Ну, з того, що ми зібрали з офіційних даних, непогані демографічні показники, причому загроз дуже багато. Загроз відбувається в тому, що через відсутність якісних робочих місць, з високою доданою вартістю продуктів, які виробляються, ці люди шукають краще місце. І це питання не тільки за кордоном. Я скажу, в ситуації, яка склалась зараз політична, польська держава говорить сьогодні, що вона може прийняти 4,8 мільйони мігрантів в Україні. Не рада прийняти. Краще їх не віддавати. Це наші люди, це з оцих 66 тисяч поїдуть туди краще з краще. Олег Левченко зауважив, що новостворена стратегія економічного розвитку не має відповідей на усі запитання. Проте є тим економічним ядром, навколо якого може таки успішно розвиватися громада. При цьому оптимізація інфраструктури міста, наголосив експерт, неминуча. Адже об'єкти освіти, охорони здоров'я, культури, транспортної системи мають бути сучасними і відповідати усім викликам сьогодення. Без оптимізації перегляду інфраструктури Смілянської територіальної громади, без перегляду цієї інфраструктури, які є, особливо освітніх закладів, ви не отримаєте, ви проїдете ті ресурси, які є, і не отримаєте зміни відносно того, що, на що треба доспрацювати. Це означає, що треба щось зробити гіршим. Це означає, що треба переглянути відносно якості. Говорити про освіту як про стіни і вікна – це не освіта. Освіта – це якість. Дітей, кількість дітей, які поступили за кордон або вищі навчальні заклади першої десятки в Україні, це освіта. А все, що просто вікна, двері, нагріте приміщення, це не є освітою. Це є проблема і перегляд цієї частини. Це насправді відноситься до стратегії загальної. Тому ми не брали, не казали про оптимізацію. Ми наголошуємо і в SWOT-аналізі це дуже чітко відображено. Про те, що є загроза тоненьким шаром розмастити всі освітні кошти по всій території громади і не отримати цього концентрованого бульйону, того, що є каталізатором, зміною. Якість освіти – це не просто питання виконання програми державної, це інше, це більше, це знання англійської мови, це нова смарт-стенд освіта, це багато речей, пов'язаних з професійними навиками і так далі. І це треба робити, тому що потім, тільки потім, після освіти, в Смілі з'явиться потенціал залучати інвестиції. Хто буде працювати? Олег Левченко порекомендував представникам влади сконцентруватися на тому, щоб експортний потенціал громади зростав. Адже це додаткові кошти, нові надходження в громаду. Також він порадив підготувати перелік головних економічних гравців на території Смілянської громади, активізувати так звані сплячі форми підприємств, збудувати міцні мости комунікацій тощо. Головне, наголосив експерт, сконцентруватися як місто ідей, місто інновацій. Я хочу закликати міську владу про те, що речі, які пов'язані з активізацією молоді, з вивченням мови і так далі, це не трата грошей, це придбання, це сила, яка створює оцей внутрішній магніт і пам'ять, яка лишається в молодих людей, які створили тут якісь моделі, гуртки, що завгодно, дає більше перспектив для створення якісних робочих місць і рук,
чи просто інвестувати в дороги, сади і інші речі, що теж треба робити. Це питання спрацьовує в періоді 3-5 років, але дає досить стійкий ефект. В умовах успішного розвитку у Смілі повинно з'явитися принаймні 5 нових підприємств, що працюватимуть за інноваційними технологіями, зауважила Діана Баринова. Також наголосила вона на важливості створення нової структури – Агенції місцевого економічного розвитку. Для того, щоб по-новому це робити, нам дуже потрібно створити в місті агенцію місцевого розвитку. Це якраз та структура, яка може мати, по-перше, люфт своєї діяльності, це можуть бути конкурентні заробітні плати для того, щоб залучити фахівців там зі знанням мови. Ви зрозуміли, да? Для того, щоб возити всіх на виставки, організовувати презентації. Ну, це потрібно десь на рік. Така сума десь 800 тисяч мінімум, 800-1,5 мільйони на рік для того, щоб ця структура працювала. Але ця структура, якщо вона почне повноцінно працювати, от у нас є приклади, агенція місцевого розвитку Білої Церкви. Вони залучили на першому році там 10-11 мільйонів додаткових коштів, які пішли на розвиток громади. Від обговорення практичних речей учасники презентації перейшли до більш глобальних питань. Знаєте, коли Україна переможе Росію або іншого ворога? Знаєте чи не знаєте? Не читається. Дуже просто, коли вона стане бути економічно, ні. Коли вона стане економічно сильною і буде створювати нову додану вартість. Нову економіку. Трансформує економіку в нові підходи. Є дуже простий приклад Ізраїль. Аби Сміла таки досягла певних результатів, представники Київської школи державного управління імені Сергія Нижного пообіцяли сприяти і після завершення роботи над розробкою стратегії. В принципі, плануємо в Київській школі державного управління в цьому році, якщо все буде добре, в червні зробити такий інвестиційний форум в Києві для громад-партнерів, з якими ми в комунікації, це десь близько 100 громад. І, звичайно, це буде майданчик для того, щоб презентувати можливості і місто, перед першу чергу внутрішнім інвесторам, ну також буде посольські місії, якби наші західні партнери. Після презентації проєкт стратегії економічного розвитку громади ще додатково вивчатимуть у Смілі. І якщо жодних зауважень не буде, то ймовірно вже в березні її запропонують на розгляд і затвердження сесії Смілянської міської ради. Ми вже маємо амбітні якісь плани. Ми вже маємо не тільки ідеї, ми вже маємо концепцію розвитку по індустріальному парку, зокрема Браунфілд. У нас сьогодні. Наші внутрішні інвестори, вони вже чекають ту концепцію, затверджену, яка у нас наразі вона буде. Да? Вони вже чекають нас на другій зустрічі, тому що, як сказав пан Валерій, перш за все, це в законі, який вже діючий, це є мито, звільняється від мита. Зокрема, я не буду там оголошувати, які внутрішні інвестори, але сьогодні вони чекають, тому що є інвестор, який хоче залучити обладнання європейське на суму там 4 мільйони євро. Якщо він звільниться від мита, це певні кошти на розвиток цього підприємства. Зекономлені кошти – це є знову зароблені кошти, які вложаться знову ж таки в наше місто і буде місто розвиватися. Хотілося звернутися до смілян, до містян. Не все так швидко, за рік, за два, за три, а навіть і за п'ять, можливо. Ну, отакої якогось там взрива, і що ми з першої сходинку злетим там на соту, такого не буде. Це кропітка праця, щоденна праця, всіх нас разом праця. Я прошу, головне це віра, єднання, тому що якщо ми будемо вірити і йти до певної цілі, ми обов'язково до цього дійдемо. Тому в кого є які пропозиції, у нас на сьогоднішній день на розвитку там Браунфілда у нас працює сьогодні машинобудівний завод, має розвиток певний. Да? Я хочу подякувати, що людина не зневірилася і просто не повісили амбарні замки, не вирізали на металолом. Сьогодні ми працюємо в розвитку. Ми, як міська влада, допомагаємо і сприяємо внутрішнім інвесторам і готові зовнішнім інвесторам сприяти. На момент будівництва ми розробляємо зараз положення про те, щоб звільнити від податку на землю, якщо буде. На 3 роки там будівництво, тобто ми це працюємо для того, щоб залучити людей. Ну і одної із такої складової було розвиток освіти, профорієнтація освіти. Я думаю, що у нас є і училище номер 5, є і прекрасна база харчового технікуму. Я, до речі, випускник даного технікуму, да, і цим пишаюся. І вони дають шикарну просто базу, і технічну, і економічну. Тому
Я думаю, що якщо буде потенційний інвестор, ми сьогодні говоримо про те, що ми не можемо обучити або навчити. Діана проводила приклад, що немає там електриків, кіпурців і всіх інших. Я думаю, в перспективі ми можемо на базі наших навчальних закладів обов'язково державно-приватне партнерство, воно в нас сьогодні існує на базі нашого харчового техніку, обов'язково ми можемо цього досягти. Тому на завершення хочеться подякувати нашим партнерам. Я кажу, ми витягнули щасливий квиток 8 місяців тому назад, да, що ми взяли участь в цьому конкурсі, перемогли волею судьби, четвертими там, да, лотерея десь там, і Боженько нам посміхнувся. І сьогодні ми маємо безкоштовну працю оцих людей, а це праця колосальна. Це той ключик, який ми можемо вставляти в двері, можливо, не 10-ті, не 20-ті, але 30-ті двері перед нами обов'язково відкриються.